Так, народ, реставрую я крісла фігурні, гнуті. От, шліфую їх і прийшов я до лайфхака, як можна використовувати токарний станок. Замість верстака зажимаю я ніжку, нагнута, беру шліфмашинку і шліфую. Зручно, капець. В руках не тримаєш її, обертаєш собі по ходу шліфовки і виходить все чітко і дуже швидко, основне. Надзвичайно зручно. Так що, якщо комусь прийдеться шліфувати отакі криві деталі, і він має токарний станок, то може зробити так, як я. Не пожалієте. Дуже комфортно. Отакий-то процес. Круглі палички я зажимав в токарний і шліфував в токарному. А от отакі деталі я зажимаю, не включаючи станок, шліфую їх шліфмашинкою. Все виходить чітко, класно. Отакі-то деталюхи. Реставруються крісла. Тут ще ті, що треба шліфувати. Вони обдерті циклею від лаку, щоб не забивати шліфшкурку. Підручники скинув. І все. От. Шліфується. Такий процес. Беріть на озброєння. Може комусь пригодиться.